Ah, ¿qué traes? Ми наразі робимо відео для Ютуба Людмила Степанівна. Ну ти добре, нам все добре. На сьогодні кого? 30 березня. 30 березня 24-го року проводимо ревізію на пасіки. Відбираємо також бджіл на аналіз. Жалова. І ще одну, так? Ну, вже так? Ну і також при ревізії фотографуємо всі рамки. Оця рамка медово-пергова, вся пергова цьогорічна. Також на годівнички, до речі, забрали вчорашній сироп повністю, на годівниці є вже язики. Це вони за цю ніч фактично відтягнули. Тому сьогодні також і ставлю по одній вищі. Кожна рамка фотографується і записується кількість відсотків розплоду печатного. Да, потім будуть такі програми перевіряються. І кровий бандаж. Ну так. 50%. Це все робиться для того, щоб порівняти досвідні сім'ї і контрольні сім'ї. Як вони перезимували, як вони розвиваються, як спожили мед за зиму. Поки що так візуально, якщо оком дивитися, то дослідні, краще розвиваються, плотніший розплід, ну і меду також більше є. Але це все поки що слова. Потім Людмила Степанівна з хлопцями вже це все в цифрах покажуть. Так, Людмила Степанівна? Так. Довга ця робота, звісно. Фотографувати це все діло. Можна засохнути, так? Да? От що залишилось від полосок. Так. Рамочка за заставною, яка розпечатувалась. Тут наприцьки є, вони, напевно, занесли те, що їм давав. Так, 6 рамок. Відбираються бджоли з краю гнізда, тобто старі бджоли відбираються. Щоб потім подивитися, як на них препарат впливає на їхній організм. Потім буде трудневий омогена. Давай тут ще добираємо. Загально потрібно десь 50 плюс бджілок. Лущинка.
Печатка, оце низ, верх. Ні, да. Все яйце. Меду, що залишилося достатньо.